Хтось лишив у кав'ярні ручку, звичайнісіньку, кулькову, масляну. Вона лежала, мов тінь, беззвучно, ніби й голосу не мала власного. Підійшов і взяв у долоню. Зручна подумав, замовив чаю і печиво. Сіли за столик близько дриконя. Ми розмовляли до самого вечора. Вона говорила рядами із літер, хоча і достатньо кульгавим почерком. Часом я не міг її зрозуміти. Тоді вона малювала до мене. Боже. Ми говорили про фарби, рости і мрії, про різні світи, про жінок і про спогади. Про те, що сонце останнім часом не гріє. Про те, що осінь почнеться зі сповіді. Ніч засмолила небо, і чай закінчився в четверте. Шлях додому дихав нічною тишею. Часом говорити про все відверто змушує ручка кимось недбало в кав'ярні залишити. Всім, я дуже радий бути на цій сцені, дуже вам дякую, що ви всі прийшли сюди. Для мене це теж свого роду дебют. І, ну, там, говорили, що, типу, ми вже колись виступали, але, розумієте, я перший раз виступаю, так що люди прийшли і, типу, платять за це гроші. Це така різниця, через яку я нервуюся. Наступний вірш про те, що в нас зараз за вікном. Зараз за вікном у нас, ну, найчарівніша пора року, мабуть, для всіх поетів. Можете подивитись на стелю, там щось буде. На тлі акварельного неба заляп. Приносимо вибачення за технічні несправності. Час я спробую перетворити нашого многолікого модератора, музиканта, поета ще. Ми з ним колись писали разом «Питочок», і того я хочу його запросити, містера Коржика, для наступного. Добро пронизує все, немов безкоштовний Wi-Fi. Однак йому не потрібні вольти і кілогерци. Хочеш – підключайся, чи навіть сам роздавай. Тільки замість роутера необхідне серце. Добро, так само, як і безкоштовний Wi-Fi, безкоштовне, але водночас таке безцінне. Жодної відстані не обмежений його край. Не перешкодять добру найтовстіші стіни. Добро, як і безкоштовний Wi-Fi, є і в нас, і в Росії, в Канаді, США та Італії. І навіть в Республіці Парагвай добро – це не магія, а прості реалії. Добро, наче гостя, до себе завжди впускай. Воно скоро буде у кожній домівці, кав'ярні, школі. Тож, давайте так само, як і на безкоштовний Wi-Fi, і ставити на добро паролі. Тож, давайте так само, як і на безкоштовний Wi-Fi, і ставити на добро паролі, бо якщо добро покрити системою захисту із чисел та слів, то, знаєте, я б не хотів ламати підступні замки, ланцюги інтернету і в пошуках інтернету добро у когось просити. Якщо хтось і може жити, мотиви корисливі реалізовувати, то я таке добро не приймаю і запросто анульовую. Ви вже мені пробачте, можливо, я старомодний, сповідую консервативні погляди, та від добра, котре має паролі, віє бентежним холодом. Воно, наче сміх нещирий, викликає апатію, розчарування. Тож я пошукаю заново безкорисне добро і матиму чисті наміри, на які не поставлю грати, бо вірю у безкорисне добро, і таке ж добро я готовий вам всім при нагоді віддати. Повернемось до осені і включити хоча б музику з того відео. Так,
заляпане маслом, випала вещами розмита осінь. Фарбує густі кучеряві пасма золотом чаю. В її волосі блукає вітер той самий, що жив у пензлі Ван Гога. Осінь мандрує лише казками. Вона не любить тверді дороги. Прийшла, як завжди, незримо, нечутно. Зашелестіла подолом широкої сукні. Зашепотіла меланхолійним стуком крапель у вікна холодні на кухні. Взяла полон душу, і очі бере часом. Тоді загостриться потреба, і ми йдемо малювати з тобою разом заляпану маслом осінь на тлі акварельного неба. Історія цього вірша приблизно така, що колись у мене були старі берці, і вони порвалися, і я трохи ходив в порвані. Мені довелося так. Щось таке. І от я ходив, і в мене постійно туди сквозняк заганявся. І от він нагадував мені, що треба про це написати. Мої черевики старі та голодні, надгризли сонце, немов соковитий млинець. І на небі сьогодні один лише місяць. Сяючий свиті, він лє молоко у вікна запрілі останніх хітинних автобусних рейсів для їх пасажирів. Наділиш для кинутих шапок, парасоль чи кейсів, що з ними мандрують ошукані тіні тих, хто не встиг. Як завжди читає книжку «Тінь моя» на заднім сидінні. Просто я полюбляю ходити пішки разом з тобою. Заспиртовані вишні, смакуючи пити, ліпити зі снігу щекатого Будду і в тиші посеред зими влаштувати відливу. Мої черевики старі і голодні. Поїли вже зорі, а досі не ситі. Ми підемо пішки сьогодні під проводом місяця в сяючій світі. Наостанок, як ми всі домовлялися, читаємо вірші тих, на кого орієнтуємось, тих, кого любимо читати. І, як уже говорили, цей чоловік наркоман. От. Але, незважаючи на це, вірші у нього дуже і дуже. І за що мені вони подобаються, це за те, що вони завжди не передбачені. Завжди в них є те, чого ти не очікуєш. І там ще є під нього музика. Така річ, точка неповернення, а є ще, кажуть, горизонт подій. Я раніше був майже впевнений, що людині не варто бути самій, що людина повинна мати пару, бодай пару друзів чи пару калош. Бо те, що начальником пара, це просто хмара, де ховається дощ. Нехай не справжній, хай потенційний, та попри все небесна вода. Навіть якщо вона кислотна, відстійна, навіть якщо вона чорна біда. Так от із чайником я ще можу жити, однак терпіти людину поруч вже ні. Бо в своєму малому приватному світі почуваюся, як на громадянській війні. Хоч нібито й нема з ким воювати, все воно майже рідне і навіть трохи своє. Але стрьомно бачити у власній хаті інших, вкотре згадуючи, що інші такі є. Ну і нехай собі будуть, значить я не самотній. Тут немає поділу на чужий і свій. Але я вже звик сам стелити собі постіль і зникати в пісні, як за горизонтом подій. Точка неповернення таки перейдена, хоч невідомо, куди цей перехід веде. Тож віднині лишаються жити з дзеркалом. Суттєво, як довго. Підступний та злий вітер змін заніс до Полтави. І от, як мені здається, я хочу в це вірити, це не краще.
війна – це дуже страшна річ, і не дай Бог комусь зіткнутися з нею вічна річ. Хлопець з міста Слов'янська.